дня. Це відео призначене для того, щоб показати, як здійснювати імпорт адрес в Дніпропетровську. У нас на даний час є база даних адрес майже для всього Дніпропетровську. Щоб перенести ці адреси в OpenStreetMap, буде створене відповідне завдання. Зараз на тестовому завданні я спробую показати вам, як це відбувається. Для того, щоб обрати ділянки для редагування, ми можемо вибрати завдання і натиснути кнопку «Отримати випадкове завдання», або ж обрати на мапі відповідну ділянку для того, щоб почати її мапити. Натискаємо «Розпочати мапити» і переходимо до виконання завдання. Обираємо в переліку редактор JOSM і натискаємо кнопку для того, щоб завантажити дані цього завдання в наш редактор. Дані завантажені. Вибираємо Bing в якості фонового зображення. Відповідно, нам потрібно перевірити розташування фонового шару. Для цього ми можемо скористатись втулком, який допоможе нам завантажити відповідні зміщення, але ми бачимо, що це зміщення вже застаріле, тож ми спробуємо підлаштувати шар самостійно під наявний об'єкт. Добре. Так. Для того, щоб мати можливість перенести дані, нам потрібні наступні інструменти. Перш за все, це втулок, який називається Building Tools. Building Tools. Також нам потрібен втулок Relation Toolbox. І дуже важливий втулок, який допоможе нам і надалі, це Utils Plugin 2. Обираєте ці втулки, позначаєте їх відповідним прапорцем і нажимаєте кнопочку «Так». Після цього у вас відбудеться завантаження втулків. І, можливо, JOSM запропонує вам перезавантажитись. Деякі втулки встановлюються без перезавантаження, тож будьте готові для того, щоб перезавантажитись. Крім цього, нам потрібен відповідний стиль для розфарбовування наших адрес. Цей стиль називається Colored Streets. У лівій панелі знаходите відповідний стиль, виділяєте його і нажимаєте кнопку «Активувати», додати цей стиль до активних. Після цього точно також нажимаєте кнопочку «Так» і цей стиль завантажується. І ви можете його використовувати в стилях кольорів мапи. Для того, щоб активувати стиль, натисніть панелі, меню і відкрийте панель «Стиль кольорів мапи». У вас відкриється відповідна панель. У мене вона вже відкрита, але згорнута. І в цій панелі обираємо стиль Colored Street. У мене він зараз активований, ви можете побачити розфарбовані вулиці, що мають назву. Якщо я його відключу, то ми переключимось до стандартного відображення даних. Вмикаємо знов-таки ж цей стиль, згортаємо цю панель, щоб вона займала у нас менше місця. І тепер завантажуємо наші адресні дані. Це адресні дані у вигляді точок. Трохи почекаємо, поки JOSM. Як ви можете бачити, це майже вся територія Дніпропетровська, навіть трохи більше. Перемикаємось на наш шар з нашими даними. Правою кнопкою миші рухаємо мапу і коліщатком наближуємось до наших даних. Так, добре. Ми будемо працювати з залізничним провулком.
Провулок залізничний. Згорнемо трошки наші панелі. Так. Ми бачимо, що цей провулок має відповідні теги. Це Highway Residential і кілька тегів name. Тобто name – залізничний провулок українською мовою і продубльовані назви російською, англійською, а також в тегі name двокрапка UK. UK – це означає українська мова, тобто українською мовою. Також залізничний провулок. Зазвичай ми використовуємо в Україні типово для позначення назв тег name, який записуємо назву вулиць українською мовою. Так, тепер для того, щоб нам обрати адреси для залізничного провулку, ми скопіюємо значення цього тегу. Натиснемо правою кнопкою і оберемо копіювати значення. Переключаємось на шар з нашими адресними даними. Ми також бачимо, що точки розфарбовані відповідним чином. Деякі точки, як ця, наприклад, не містять адреси. Тож ми спробуємо їх відфільтрувати. Відкриємо панель з фільтрами. Також само меню панелі, фільтр, або ж скористаємось відповідною комбінацією. У Windows або у Linux це буде Ctrl-Shift-F. Перепрошую, не Ctrl-Shift-F, Alt-Shift-F. Так само, як і в інших операційних системах. В мене вже є відповідний фільтр. Ви його можете додати відповідним чином. І активуємо його. Точки, які не містять адрес, будуть в нас приховані. Крім того, нам потрібно відфільтрувати наші дані за назвою. І нажимаємо «Додати фільтр». Ми бачимо, що наші дані були приховані. Нам треба інвертувати наш фільтр, тобто нажимаємо цю кнопку і бачимо, що потрібні нам дані стали активними, інші дані приховались. Перевіримо наші дані. Так. Тепер нам треба їх виділити. Скористуємось інструментом Lasso для того, щоб виділити наші дані. І скопіюємо їх Ctrl-C. Тепер переключаємось на наш шар з даними. І вставимо їх. Ми можемо побачити, що дані не зовсім точно лягають на будинки, тобто нам їх потрібно узгодити, пересунути на відповідне місце, тож зараз спробуємо це зробити. Ми бачимо, що частина даних була за межами завантаженої ділянки, тож завантажимо цю частину для того, щоб вона попала у нас до нашої роботи. Ми тискаємо «Завантажити» і поточна ділянка, дані для поточної ділянки будуть завантажені. Тож почнемо. Почнемо потрохи перевіряти, чи попадають наші адресні точки. Трохи спочатку ми подивимось, що ж представляють із себе дані цих адресних точок. Ми бачимо, що в тезі адрес house number міститься 27 різних значень. Тобто ми маємо 27 адресних точок. Для кожної з яких є три значення тега з назвою вулиці. Ми залишимо лише один, перший. А назви англійською і російською ми зараз вилучимо. Також ми бачимо, що для будинків вказано кількість поверхів. Але ця кількість поверхів може бути недостовірною. Деякі з цих будинків можуть бути і двоповерховими, а можуть навіть і більше. Тож точно я не знаю, яка кількість поверхів цих будинків, тому я вилучу цей тег
і залишу його для подальшого роботи вже дослідженням на місцевості. Або, якщо користувачі, які достовірно знають кількість поверхів для цих будинків, можуть їх додати. Тож, тепер ми можемо починати впорядковувати знаходження адресних точок. Другий, четвертий, шостий перетягнемо сюди. Оп. Зараз у нас потягнулися всі до адресної точки. Тож я скасую переміщення, зніму виділення і тепер точка за точкою почну їх рухати. Так, тут ми бачимо, що адреси не дуже добре лягають на наші будинки. Тож я виходжу з того міркування, що чим більше будинок, то він є житловим і на нього треба додати відповідну адресу. Так, щось у нас пішло не так. Виділяю. 14-й будинок. 12-й. І 10-й. Будемо вважати ці невеличкі споруди господарськими. Тобто це може бути літня кухня, комора, гараж або щось таке інше. Тож, порядковуємо наші номери відповідно до контурів будинків. Вони повинні знаходитись в межах контурів наших будинків. Так, тепер тут ми будемо вважати, що 32-й номер – цей будинок, 34-й – мабуть цей. Так, будинок, який має подвійну адресу, залишимо його так. І так, 38-й. Крім того, що ми зараз впорядковуємо точки з номерами будинків, ми можемо побачити, що форми будинків не зовсім співпадають з тим, що є на супутниковому знімку. Тож нам потрібно ще впорядкувати і саму форму наших будинків. Так. Ми розташували всі наші адресні точки відповідно до наших будинків. Тепер ми відключаємо цей фільтр. І відключаємо цей фільтр. Так. Ми зняли наші фільтри. І ми можемо бачити, що у нас є розфарбування будинків. Для того, щоб краще нам було видно, чи відповідає форма будинку його справжньому вигляду, ми переключимось в режим у вид каркасний. Так. І ми бачимо, що деякі будинки не зовсім добре виглядають. Так, знову ми каркас включимо і подивимось, що у нас є. Так, ми з вами до цього моменту, здається, впорядкували положення фону, тож можемо приступити до виправлення форми будинків. Почнемо з цього. Рухаємо цей будинок. Переключаємося в режим видавлювання, посуваємо сюди, бачимо, що тут у нас є якась добудова, розширюємо будинок до цієї добудови. Також тут пересуваємо цю точку і тут також трошки витягуємо. Цей будинок також само зрушаємо. Цю господарчу споруду також переключаємось в режим виділення, подвійним клацанням додаємо точку і міняємо форму, витягуємо будинок. Тут також можемо роздивитись, погано видно, але форма ось така цієї будівлі і можемо посунути трошки тут. Також бачимо, що тут ось так цей будинок виглядає. І так, крок за кроком,
Ми виправляємо форму наших будинків відповідно до супутникового знімку. Витягуємо частини, яких не вистачає. Пересуваємось і рухаємось далі. Бачимо, що тут також будинок трохи іншої форми. Тобто ми відповідно і впорядковуємо зовнішній вигляд наших будинків. Крок за кроком рухаємось далі і виправляємо все, що ми бачимо, які невідповідності. Додаємо точку, витягуємо і рухаємось далі. Так, крок за кроком ми впорядкуємо інформацію про будинок. Тут ми бачимо, що господарська споруда збільшилась у розмірах порівняно з тим, як вона була накреслена спочатку. І будинок також трохи іншої форми. Він не просто квадратний, а, здається, ось такий. Так. Вирівнюємо форму. Робимо його прямокутним, а тепер так, є. Далі, тут також є крильце. Змінюємо форму. Тут також трохи збільшимо. І пересуваємось далі. Пересуваємось далі, змінюємо форму, вирівнюємо положення, додаємо відсутні частини. Даємо відсутні частини. Зрушаємось. Йдемо далі. А крок за кроком рухаємось вздовж вулиці і бачимо, що тут не дуже гарно були попередньо намальовані ці будинки. Тож ми їх покращимо вигляд форми цих будинків. Так само бачимо, що тут споруда трохи більша. І тут ми посунемо трохи праворуч. І пересуваємось далі. Далі крок за кроком. Вилучимо зайву точку. Так. Тут в нас, здається, будинок і гараж біля нього. Тобто, навіть прибудований гараж. То ми зробимо таким чином. Розширимо цей будинок для того, щоб він був схожий на те, як він є на самому насправді. А тут ми бачимо, що ніякого будинку немає, тож ми його вилучимо. Крок за кроком додаємо інформацію. Бачимо, що з часом будинки змінюються. Люди намагаються розширити своє помешкання. Ось яскравий приклад, що будинок збільшився майже вдвічі. У нього з'явились додаткові. Він зайняв додаткову площу на участку. А гараж ми поки не будемо чіпати. Так, тут трохи повернемо. Посунемо. І також зрушимо цей будинок. Додамо крильце.
так само і тут. Якщо ви бачите, я поступово перемикаюсь між інструментом для виділення та інструментом для видавлювання. Тут, здається, ця споруда знаходиться тут. Це, можливо, гараж, але він менший, ніж. Так, вирівнюємо його і тепер зменшимо цей гараж. А цей будинок був накреслений не дуже точно. Таке може відбуватись від того, що з часом знімки супутників оновлюються, якість їх обробки покращується, кут, під яким ці знімки зроблені, стає більш ортогональним. Тобто знімок робиться не під певним нахилом до поверхні, а майже вертикально, тобто якість і викривлення об'єктів на місцевості значно зменшується, і тому ми можемо більш точно вказати їх зовнішній вигляд. Так, цю частину вулиці ми вже пройшли. Тепер ми подивимось цей кусочок. Так, ми можемо побачити, що ця будівля так. І тут додамо крильце. І тут ми додамо, здається, так. Так, тепер ми переключимось і настав час поєднати ці адресні точки з нашими будинками. Для цього ми виділяємо наші дані, можна всі, і в меню «Дані» пункт «Об'єднати адресні точки». Це одна із функцій нашого втулку «Building Tools», який дозволяє нам об'єднати наявні адресні точки з існуючими будівлями. Тепер, якщо ми переключимось, ми можемо побачити, що адресні наші будинки, які отримали адресу, розфарбовані відповідним чином. Але це не все. Це тільки перша частина нашої роботи. Друга частина – це створити адресний зв'язок з цими будинками, щоб можна було робити пошук не тільки українською мовою для певної адреси, але й мовами, які присутні в даних, тобто англійською, російською та українською. Для цього ми створимо адресний зв'язок. Знов-таки ж активуємо наш фільтр. Ми можемо побачити наші будинки. Для цього ми знов так виділимо всі наші дані. Знімемо виділення з точок. Зняти виділення з точок. Так. Тепер в нас виділені точки і будівлі. Тепер ми створимо адресний зв'язок. В панелі для роботи зі зв'язками, ви пам'ятаєте, ми встановили втулок Relation Toolbox, який дозволяє нам значно спростити нашу роботу зі зв'язками. Він також само активується через меню панелі. Знаходимо інструменти для роботи зі зв'язками, активуємо його і отримуємо ось таку панельку. Натискаємо кнопочку «Створити» і вибираємо тип зв'язку «Associated Streets». І натискаємо так. Ми бачимо, що у нас створився зв'язок типу «Вулиця» і таку кнопочку «Попередження», що немає відповідних ролей, не призначено для членів цього зв'язку. Нажмемо цю кнопочку і автоматично ролі будуть присвоєні. Тобто для будинків це роль «Хаус», для вулиці це роль «Стріт». Так. Тепер, якщо ми виділимо цей зв'язок, то ми можемо побачити, що він має тільки один тег-нейм. Для того, щоб відбувався пошук, нам треба перенести назви
на різних мовах до цього зв'язку. Знов таки ж виділимо його і вставимо значення тегів. Ставити тег. Відбувається комбінація відповідної клавішної, і тепер ми можемо бачити, що у нас наш зв'язок має відповідний тег. Якщо ми перейдемо в редактор для роботи зі зв'язками, то ми можемо побачити ось таку картину. Спробуємо трошки впорядкувати наш. Ага, так. Наш зв'язок. Тепер ми бачимо, що вулиці знаходяться у нас внизу, будинки впорядковані за номерами. Все добре. Так, зберігаємо. Зберігаємо наші зміни і подивимось. Все ми зробили правильно. Наступний крок – це завантажити наші зміни на сервер. Натискаємо кнопку. Чекаємо, поки валідатор перевірить наші дані. І ми бачимо, що опис наших змін був взятий з опису завдання, тож можемо нічого тут не додавати. Вкажемо джерела змін, це Bing, і знання місцевості, а також набір даних з адресами. І надсилаємо змін. Після того, як ми збережемо наші зміни, ми можемо позначити наше завдання як виконане. Але ми ще не закінчили роботу з залізничною вулицею. Ми зробили тільки залізничний провулок. Тож я повернусь до роботи з залізничною вулицею, а ви закінчуйте перегляд цього відео.